Вітаю глядачів на першому діловому. В ефірі «Бізнес-діалог», тож ми розпочинаємо. Верховна Рада схвалила механізм реструктуризації боргів, що виникли на рахунках теплокомуненерго, газбутів та облгазів за газ. Ці борги на сьогодні вже перевищують 100 мільярдів гривень. На тему реструктуризації цього боргу ми й будемо говорити сьогодні в нашому ефірі. Наш гість – це Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Отже, пане Олеже, по суті, якщо ми подивимося на ситуацію таким чином, оскільки це борги перед «Нафтогазом», чи можемо говорити про те, що фактично йдеться про реструктуризацію боргів облгазів перед державою? Бо, як на мене, приватна структура, наприклад, не вважала б таку реструктуризацію комерційно вигідною. Да, абсолютно вірно, тому що НАК «Нафтогаз», ну, йдеться в першу чергу мова про те, що будуть списані борги облгазів, облгазбутів та теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом України». А НАК «Нафтогаз України» – це є державна компанія. Тому йде мова якраз про те, що ми з вами, за наші з вами кошти, державний бюджет, я хочу нагадати нашим глядачам, що це є бюджет, що наші з вами кошти, що ми фактично своїми коштами розрахуємось за борги приватних компаній. Тепер детально ми будемо говорити про те, чиїми саме коштами, яким чином буде розраховуватися, реструктуризовуватися цей борг. Отже, за великим рахунком, яка мета нового закону? Все ж таки, фактично списати ці борги чи так реструктуризувати? От можете нам для початку нашого діалогу пояснити цей нюанс? Йде мова про списання боргів облгазів, облгазбутів та теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом України». На сьогодні борг теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом» складає близько 56 мільярдів гривень і близько там 30 з лишнім, більше 30 мільярдів – це борги облгазів і облгазбутів перед НАК «Нафтогазом України» за спожитий газ. Пане Олеже, поясніть тоді ще докладніше. Все ж таки от схвалила механізм, те, що я на початку зачитала Верховна Рада, щодо реструктуризації боргів. Ви кажете, що борги будуть списані. Списані, я так розумію, все. Тобто ці облгази, вони нічого не будуть повертати, держава замість них все, скажімо так, поверне і все. Але ж тут говориться про реструктуризацію, то що тут не так? Ну, давайте в першу чергу скажемо про те, що яка мета цієї дії. Тобто мета, яка поставлена згідно з законопроектом 3508, це вирішити кризу в системі теплокомуненерго, в системі постачання газу і довести до логічного кінця якраз проблеми з боргами, які існують між НАК «Нафтогазом України», там облгазами, облгазбутами і теплокомуненерго. Хочу в першу чергу сказати, що я особисто не вбачаю, що списання боргів облгазів, облгазбутів і теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом» воно вирішить кризу в системі теплопостачання і допоможе нам, наприклад, нормально розпочати опалювальний період. А чому ви не вбачаєте, що це вихід? Це вирішить питання? Ну, в першу чергу, так. Да, тому що проблема тарифів, проблема платоспроможності споживачів комунальних послуг, вона не буде вирішена. Тому що списуючи сьогодні борги, ми не виділяємо кошти на модернізацію теплокомуненерго, ми не виділяємо кошти на облік газу для споживачів, який ми повинні були завершити, ще, якщо я не помиляюсь, перший раз у 2012 році, коли повинні були 100% закрити всі проблеми з обліком газу багатоквартирних будинках і в приватних будинках. І всі питання не вирішаться. Тому ми і далі будемо накопичувати борги. Ми і далі. Тобто ми сьогодні спишемо борги, і через 3 роки у нас з вами знову буде цифра, ну, кажучи російською, це змірімає з тою, яка є на сьогодні, ну, там, яка накопичується щорічна. Там. А я хочу нагадати, що з жовтня 2020 по лютий 2021-го загальна сума боргів за комунальні послуги зросла на 26,5 мільярда гривень. Угу.
Зрозуміло. Отже, продовжуємо говорити далі докладно на цю тему. Раніше держава встановлювала, я зазначу, занижені тарифи для населення, які не покривали витрати теплокомуненерго компаній. Постачальники, вони біднішали, накопичували борги перед Нафтогазом України. Також у цій, скажімо так, у борговій петлі опинилися і постачальники-посередники, оператори газорозподільчих систем. Тепер ПСО систему вже скасовано. А от на вашу думку, чи не виглядає зараз все так, що новим законом влада просто намагається фактично замилити гріхи попередників своїх, за яких ці борги, в принципі, то і накопичувалися? Ну, я би не сказав, що ці борги накопичились тільки за попередників, тому що загальна сума боргів, яка накопичилась при нинішній владі, вже складає близько 30 мільярдів загальних боргів за комунальні послуги. А борг за комунальні послуги на сьогодні складає близько 70 мільярдів. Тобто половина боргів за комунальні послуги це вже накопичилось за останні 2 роки. Як на мене, це одна з спроб вирішити таку кризу, але як ми бачимо, що вона йде зовсім в іншу сторону. Як би правильно було б зробити? В першу чергу потрібно було заморозити борги, не виділяти кошти на списання, тому що НАК «Нафтогаз України» він збитковий. Навіщо нам кормити збитковий НАК «Нафтогаз України», який, до речі, показав на минулому році 19 мільярдів збитків. А ці ми повинні були заморозити борги. Кошти, які на сьогодні пропонується виділити для реструктуризації, умовної реструктуризації, а фактично ці кошти підуть на НАК «Нафтогаз», ці кошти повинні були піти на модернізацію обладнання. А я хочу сказати, що більшість обладнання теплокомуненерго того ж, воно ще побудовано за часів раннього Брежнєва. Тобто це ще 60-ті роки. І воно давно вже морально і фізично застаріло. І коефіцієнт корисної дії цього обладнання менше 40, в деяких випадках менше 30%. Мережі, по яким подається тепло, вони також побудовані ще раніше, а в деяких містах вони побудовані ще були в 50-ті роки. І тому ці всі мережі, знос складає 70-80, а в деяких містах, невеликих, а де немає бюджету, в містах там складає знос їх 90%. Фактично самих мереж не існує, а існують так звані жолоби. І от якщо б ми повисили коефіцієнт корисної дії, зменшили втрати в мережах, в теплових мережах, і за рахунок цієї економії повинні були теплокомуненерго розрахуватись розрахувати своїми боргами перед НАК «Нафтогазом України». Так, це був би такий псевдо-ЕСКО-контракт, але це працююча схема, вона абсолютно працює в багатьох країнах світу. А от чому ж ми все ж таки, пане Олеже, в чому основна причина, проблема? Чому ви все ж таки оцю схему, як ви кажете, працює в інших країнах, я так розумію, вона дійсно працює, не взяли ми за прикладом і не впровадили тут у нас в Україні? Ми останнім часом дуже полюбляємо в будь-яких багатьох, я б сказала, вже питаннях, дивитися на те, як все відбувається за кордоном, типу брати їх схеми в різні сфери економіки, бізнесу і так далі. А чому тут ми не взяли і не впровадили таке саме? На жаль, в Україні практично не впроваджують досвід іноземних країн. Я можу це вам сказати на досвіді, наприклад, реформи житлово-комунального господарства, реформи в житловій сфері. А досвід іноземних країн практично не впроваджується. Ця робота ніяк не робиться. Тому це продовжується стара історія, яка почалася з реформ 2017 року, що ні одна нормальна реформа, яка відбулася в Польщі, Німеччині, в інших країнах, вона не відбулася, і у нас вона впроваджується абсолютно по-іншому. А чому в нас так робиться? Тому що не стоїть задача вирішити питання з ситуацією з теплокомуненерго, а стоїть питання зробити НАК «Нафтогаз» прибутковим, тобто закрити діру з боргами НАК «Нафтогазі», щоб далі його можна було подати на лістінг, там подати на лондонську або на варшавську біржу і нарешті, щоб він на фондовому ринку отримав свої акції. Зрозуміло. Також закон дає дозвіл реструктуризувати борг, умовно чи не умовно, да, як ви кажете, пане Олеже, за розподіл та транспортування газу з наступним списанням нарахованої пені. А от якщо тут порахувати, можливо, ви володієте даними або цифрами, яку частину цього 100-мільярдного боргу складають саме ця пеня? І яку безпосередньо саме борг?
Я вважаю, що списання штрафів та пені, які нараховані НАК «Нафтогазом України», облгазам та облгазбутам, не повинно фінансувати взагалі з державного бюджету. Це повинні вирішувати юристи цих компаній, і ми з вами не повинні фінансувати, ми з вами, як також, які це вже наші гроші, не повинні фінансувати ці борги. Це питання повинні вирішувати законодавці, тому що, хочу нагадати нашим глядачам, за останні декілька років 3 чи 4 змінювалось Кабінетом міністрів нормативи нарахування газу при відсутності обліку. Розумієте, тобто там було 4 куба, 6 кубів, навіть там було майже 8 кубів нараховувалось, але не ми повинні фінансувати це все з власного кармана. Погоджую з вами тут, безумовно. Зазначу також таку інформацію. Згідно з законом, закон зупиняє провадження та заходи з примусового стягнення заборгованості, зокрема за договорами з «Нафтогазом» і операторами газорозподільчих мереж. Аби хоч якось провести опалювальний сезон 2021-2022, потрібно як мінімум вивільнити потужності та банківські рахунки виробників тепла з полону кредиторів, забезпечити можливість їм придбати газ для тепловиробництва. Ухвалений закон передбачає врегулювання заборгованості для гравців ринку комунальних послуг. Для того, аби претендувати на участь у програмі, вони мають подати низку документів, звірити свої борги з постачальниками, операторами і потрапити у реєстр теплопостачальних та теплогенеруючих організацій. Зокрема, цей реєстр веде Нацкомісія з регулювання комунальних послуг, і саме цей орган, за новим законом, він буде узгоджувати суми боргів, які підлягатимуть цьому врегулюванню. І от як можна зрозуміти з тексту проєкту цього закону, врегулювання відбуватиметься шляхом проведення взаєморозрахунків та реструктуризації. От на цьому зараз хотілося саме зупинитися. Як стверджують деякі фахівці, як можна зрозуміти з логіки законодавця, дещо це різні процеси. В першому випадку йдеться про те, що борги будуть ліквідовуватись за рахунок коштів державного бюджету, але ж бюджет використовується щодо обмеженого кола питань. Пане Олеже, можете також тут роз'яснити? Дійсно, там є якби дві норми, згідно законопроекту 3508, і згідно одного будуть виділятися бюджетні кошти на погашення боргів перед НАК «Нафтогазом України», а частка боргів, вони будуть розбиратись між собою НАК «Нафтогаз України» і «Теплокомуненерго». Тому що частка боргів, яка накопичили «Теплокомуненерго», це, наприклад, це штрафи пені за газ вибрані з більше норми. Я вважаю, це абсолютно не може бути нормою договірних відносин, тому що якщо на вулиці холодно і теплокомуненерго відбирає більше газу, чим їм потрібно, то це повинно бути зафіксовано і за це повинні бути розрахунки, а не виписувати штрафи тільки за те, що теплокомуненерго відібрало більше собі коштів. Тобто тут питання стоїть юридичної площини, а не точно не фінансової або бюджетної площини. Але, на жаль, наші законодавці змішали в цьому законопроєкті, як то змішались і коні, і люди, і орудія, да, і фактично ми з вами спробуємо вдвоє зараз розбиратись в цих проблемах. А законодавці замість того, щоб перед тим, як приймати закон, розібратись, щоб долучити експертів до вирішення проблеми. Вони прийняли закон, і на сьогодні я бачу, він не вирішить абсолютно ніяких питань діяльності теплокомуненерго. І, до речі, головна ж проблема в тому, що у людей немає коштів для того, щоб сплатити за тепло і гарячу воду. А вже дуже багато міст в Україні заявили про те, що тарифи будуть підвищені до кінця року, на найближчий опалювальний період, там Полтава 36%, Київ 40%, Кременчук Полтавської області 53%, Староконстянтинів Хмельницька область 63%. Тернопіль 70%, Чернівці 70%. Питання в іншому, чи є у людей кошти, щоб вони змогли розрахуватись за тарифи, які виростуть на такі захмарні цифри?
От продовження ще цієї теми. В вересні в Раді буде зареєстрований ще один, другий законопроект, який буде містити зміни до держбюджету, а саме перевірення державою суми, які підлягають компенсації та визначені під контролем Мінфіну джерела погашення. Пане Олеже, на вашу думку, чому не були ухвалені все ж таки ці закони синхронно, і чи можлива дія закону вже ухваленого без оцього наступного, який буде у вересні? Ви розумієте, що в вересні будуть робити секвестр бюджету і будуть розуміти, чи є кошти взагалі на те, щоб закрити питання перед теплокомуненерго. Тому що я вважаю, що може так статися, що нас піде третя хвиля пандемії, і взагалі коштів на таких коштів, а все ж таки це десятки мільярдів гривень, в Україні просто фізично не буде в бюджеті. Тому ми не зможемо виконати цей законопроект. Також останнє питання, як на мене, дуже цікаве. От є думка, що за, скажімо так, популізм влади у питаннях тарифів, зрештою, змушені будуть платити місцеві громади. А в законі цей процес названо реструктуризацією. Полягає він у тому, що всі борги теплогенеруючих компаній мають бути реструктуризовані, суми боргу будуть розбиті на 60 щомісячних платежів, які підприємства мають сумлінно сплатити своїм кредиторам. Але це зовсім не означає, що борги таким чином списали. Тобто комунальникам доведеться повернути все до останньої копійки з тим лише послабленням, що скасують штраф та пені, і то лише якщо платежі надходитимуть вчасно і в повному обсязі. Отут виникає, як на мене, логічне запитання. Якщо все ж таки ці підприємства не могли платити, ми з вами про це вже почали говорити, навіть поточні платежі раніше, то через це опинилися в борговому в цій ямі, скажімо так, то велике питання, чи вдасться тепер сплатити їм ці борги і покривати поточні витрати на газ, який знадобиться для нових сезонів. Отже, чи буде це робитися через місцеві бюджети? Так, в рамках політики, децентралізації, більшість проблем, які виникають на містах, вони передані якраз для вирішення, щоб це питання вирішила місцева рада, місцева влада, органи місцевого самоврядування чи ОТГ. Тут абсолютно вірно ви задаєте питання, чи будуть у органів місцевого самоврядування кошти. Ну, дійсно, в невеликих містах, таких, можливо, як Львів, там, Київ, Харків, там будуть кошти для того, щоб якось утримувати систему теплопостачання багатоквартирні будинки. Але якщо казати про невеликі міста, то там коштів немає і не буде. Я наведу вам декілька прикладів. Якщо ви пам'ятаєте, 2017 рік, місто Сміла. Люди вийшли на дороги, щоб прикрили дороги, тому що в них не було тепла в будинку, тому що місцева влада абсолютно нефахово провела реформу внутрішньої системи теплопостачання, і тарифи для населення, які проживають в багатоквартирному будинку, сягали вже в 2017 році суму більше 2400 гривень. А потім у нас з вами, 2020 рік, це місто Новий Роздол і сусідні з ним міста, коли ТЕЦ повністю зупинилась, тому що борги за газ сягнули більше мільярда гривень. Ну, такий ще приклад. Місто Світловодськ Кіровоградської області. Там проблеми з теплопостачанням ще з 2015 року. У 2019 році тепло в багатоквартирні будинки були подані в грудні місяці. Просто про це не всі знають. І подане було не тому, що місцева влада щось зробила, або що зробила облдержадміністрація, а приватна компанія, яку попросили самі мешканці, влада звернулась, влада сусіднього міста Кременчука звернулась до них, і вони приїхали за власний кошт подали тепло багатоквартирні будинки. Таких випадків десятки по всій Україні. Більшість малих міст мають від'ємні бюджети. Вони не мають коштів навіть, щоб зарплату виплатити. А ми кажемо про подачу тепла. Тому якщо так, пане Олежа, якщо ті місцеві громади, які мають все ж таки бюджети, то в принципі ми повертаємося до того, з чого почали, що цей борг насправді виплачуватимуть звичайні українці. Абсолютно вірно. Дуже дякую. Ще одна невеличка цифра. Угу. Да. В Україні всього теплових мереж 18 тисяч кілометрів.
За минулий рік було відремонтовано близько 250 кілометрів. Це дані Асоціації міст України. З тих 250 кілометрів 100 відремонтували в місті Києві. Розумієте, які масштаб проблеми? Всього 150 кілометрів мереж відремонтували по всій Україні. Про які кошти місцевих бюджетів ми можемо говорити? І останнє. За власного досвіду, я вивчав це питання на науковому рівні в багатьох країнах світу. Ні одна країна світу не провела, сучасна, я маю до європейські країни. Беремо 50-ті, 60-ті роки, 70-ті. Та от ні одна європейська країна не провела реформу житлово-комунального господарства, я маю цю ось теплокомунерго, водоканали, тільки за рахунок тарифів. А бюджет цих процесів, він складається з державного бюджету, залучених кредитів, з місцевих бюджетів і невеликої суми тарифу. Тоді ми можемо казати про те, що ця реформа дійсно відбудеться і є можливість її реалізувати. А в цьому випадку, як зараз пропонується, ми тільки закриємо одну діру, але через 3 роки у нас буде знову зростуть борги на рівні там 30-40, а може і 50 мільярдів гривень. Зрозуміло. На жаль, так, пане Олеже, закінчуємо нашу розмову. Дуже дякую за ваші думки, за абсолютно всі відповіді на запитання. Я нагадаю, що сьогодні наш гість – це Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Отже, на цьому поки що все, але ми не прощаємося. Залишайтеся надалі з першим діловим, аби завжди знати більше.